Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про пам'ятки культури та історії Дніпра. З нами керівниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва. Надія Лиштва – начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Виховує доньку. Хобі – історія, архітектура. Надія, радий вітати вас в нашій студії. Власне, 2020 рік пройшов вже майже, зазвичай підбивають підсумки. От те, що стосується безпосередньо вашої роботи, обстеження пам'яток культури, що цікаво, виявили в останні місяці взагалі за цей рік, як це все відбувається на практиці? Вітаю, по-перше. Ну, насправді цей рік був доволі насичений, складно виділити якісь основні такі моменти, які найбільш вразили нас, бо ми робили таку планову роботу, додались у нас і співробітники, і юристи змінювались, і додались архітектори, такі фахові спеціалісти з охорони пам'яток і обстеження. Тому зараз іде робота більш швидкими темпами, у нас навіть за цей рік вже близько 60 актів огляду стану саме пам'яток, ну, не включаючи, не розглядаючи навіть значну історичну забудову. Тобто це ще додаткова і значна історична забудова, фотофіксація, майже кожен тиждень виходи на об'єкти, робота за запитами, так і безпосередньо просто є плани. Ми розглядаємо окремі пам'ятки до включення як історії, вони ще не є на обліку. Тому виходимо, фіксуємо, дивимося, складаємо архіви. Ходимо навіть в архіви обласні і там збираємо інформацію. Ви сказали, що складно працювати, при тому, що таку цікаву фразу, що нічого цікавого. Я думаю, що про цікавинки ми ще поговоримо. А в чому складність роботи саме в цей рік? Ну, складність може і того року, але в цьому ми вже, ну, управління в цьому році всього другий рік як існує, тому перший рік був більш такий збір спеціалістів, розуміння кожному треба дати, що вони мають робити. Важко знайти спеціалістів саме з охорони культурної спадщини, з пам'яток. Тому це спочатку треба, щоб людина розбиралась, навчити її, дати якісь завдання. І вже, ну, в цьому році більш активно ми рухалися, більше проєктів були замовлені через, ну, от Прозоро по на реставрацію, замовлені зони охорони. І вперше ми таку кількість облікових карток замовили і отримали на об'єкти, які ще не є пам'ятками, але ми їх будемо подавати на облік. Угу. Да, от ви сказали, що є певна така проблема з кадрами, хоча, в принципі, чисельність розширялася, саме ваше управління, також пам'ятаю, одна з останніх сесій минулого скликання, це кілька штатних одиниць додалось. А от у мене питання, що так важко знайти у Дніпрі, скажімо, якихось фахових істориків, архітекторів, тих, хто безпосередньо буде займатися тою роботою, яку ви проводите кожен день? Насправді дуже важко. Наприклад, для того, щоб розробити проєкт реставрації будь-якого об'єкту, навіть невеликого, зробити реставрацію частини об'єкта, наприклад, атик там чи карниз сипеться, обов'язково по нормативній документації має входити загальна така історична довідка. Наразі історичну довідку по пам'яткам нікому навіть замовити. Якщо проєктувальників ми можемо знайти через Прозоро, приймають участь, і проєктування, реставрація, в принципі, в Україні йде широко, то історичні довідки на наші пам'ятки, ну, один, два, дві людини на місто, які можуть їх скласти.
І це треба працювати в архівах. У нас дуже мало людей працює в архівах з історією міста. Немає просто кому замовити, щоб зрозуміти, які були історичні нашарування первісні, що додалось, що є. Ну, мало істориків, мало архітекторів, які саме займаються пам'ятками. Ну, тобто вузькоспеціалізованих, так? Так, архітекторів, звичайно, багато. У нас кожен рік будівельна академія їх випускає, ну, значно. Ну, більше вже йде в дизайнери або там в архітектори котеджів, а в реставрацію пам'яток у нас якось не прийнято, чи, ну, мало спеціалістів. Це питання у нас фінансів, школи. Чи як? Школи у нас не було. Це ж, в принципі, реставрація – це знання, які передаються від майстрів учням. У нас майже не залишилось майстрів, а ті, хто є, не передають своїх знань. На жаль, немає таких фірм значних чи наукових інститутів, де б можна було, молодий спеціаліст міг би отримати знання і, ну, працювати в цьому напрямку. У нас немає спеціалістів з реставрації, так, таких значних. Ну, а питання фінансів якось відіграє роль у цьому? Скажімо, там, це, я так розумію, ну, я так розумію, так воно і є, ви фактично є державною установою, тобто міська рада, да? Чи може людина, яка, скажімо, йде у дизайнери, заробляти хоча б приблизно стільки ж, скільки, якщо вона буде працювати над реставрацією пам'яток, чи це просто має бути фанат своєї справи? Ну, реставрація просто менше замовляється, чим дизайн квартир, чи дизайн котеджів. Реставраторів мало, їх мало на всю Україну. Дійсно, коли ми замовляли проекти реставрації, всього, ну, декілька спеціалістів приймали участь. Це має бути фірма, в якій там, чи інститут, в якому, ну, мінімум 5-6 осіб, оскільки реставрація – це така вузька спеціальність, і вона не така проста, бо треба, ну, спеціальні знання. Це не щось нове зробити, це розуміти технологію, вологість матеріалів, які були прийняті характерні розчини, бо навіть в цеглі різні розчини за складом у цьому муруванні, і треба всьому цьому розбиратися. Всю цю технологію дотримуватись. Ну, те, що наші містяни можуть бачити безпосередньо своїми очима, це охоронні таблички, які встановлює ваше управління. Чому виникла така необхідність? Хто розробляв дизайн? Яка там інформація є, власне? Може, якоїсь інформації не вистачає на цих табличках? Ну, от розкажіть, власне, про це. Ну, охоронні таблички – це по закону необхідність, яка мала бути, і вона мала бути ще давно. Якісь ми пам'ятаємо ще, так би мовити, з дитинства чавунні таблички на пам'ятках, але вони вішались на пам'ятках національного значення. На пам'ятках місцевого значення у нас цих табличок не було. Це взагалі вперше в історії міста коштом міського бюджету замовлялись охоронні таблички. Здається, що це дрібниці, наприклад, багатьох кажуть, що, ну, повісили таблички і все. Але якщо йде якесь порушення чи щось відбувається, людині, правоохоронним органам легше зафіксувати, що це саме пам'ятка. Так людина може підійти і подумати, чи купити квартиру, і не знає, це пам'ятка чи ні. Не всі пишуть запроси, нотаріуси не зобов'язані перевіряти, вони купують, ну, майбутні власники приміщення в пам'ятці чи ні, закони це не вимагають. Ну, якщо так, вони купують у пам'ятці, да, то проблеми виникають з перебудовою якоїсь таке інше. Так, а так власник знає, він проінформований. У нас є стаття по Кримінальному кодексу за навмисне руйнування пам'яток. Ми стикалися вже з такими випадками, коли поліція приходить і каже, ми не можемо доказати, що це було навмисне руйнування, довести, що це було навмисне руйнування пам'ятки. Бо власник каже, що він не знав, що це пам'ятка. Якщо б висіла табличка, то він би не зміг такого сказати. Ну, а от дивіться, все-таки у нас навіть в Конституції прописано, що якщо людина не знає закон, це не звільняє її від відповідальності. Чи на практиці це не... Написано в Конституції, що держава зобов'язана охороняти культуру, культурну спадщину. Але я не буду зараз казати, у нас є державні установи державної форми власності, які пам'ятки довели до аварійного стану і відмовляються співпрацювати, укладати охоронний договір і ведуть себе, ну, не як державна установа. І навіть як не державні от банки також себе ведуть, ну, не дуже порядно і порушують Конституцію. Насправді. А ми можемо якісь приклади навести? Ну, от, наприклад, у нас є об'єкт Полипинського, 16. Це підпорядковане Міністерство освіти, будівля, колишній особняк одних з
ну, з Пчолкінів, але у Пчолкіна був один особняк ще, а це також належав його дружині. І будинок в державному підприємстві перебуває на балансі у власності держави, в особі навіть Верховної Ради України. Ми надсилали звернення навіть за підписом міського голови на Верховну Раду, в Міністерство освіти. Все, вони нічого не можуть зробити. Пам'ятка перебуває в аварійному стані, ми це можемо побачити. Державні банки, як Приватбанк, нині державний банк. Ми не можемо укласти зараз, відмовляється він укладати охоронний договір на будинок по Крутогорному узвізу 1, там де будинок відомий, як будинок, в якому жив, да, Брежнєв. Ну, там багато відомих взагалі особистостей, так, комендант, звичайно, при нацистах і таке і інше. І до цього, ну, взагалі відомий будинок. Приватбанк його виставив на торги, аукціон. Не можна продавати пам'ятку без погодження, особливо, коли це державна установа. Це, ну, пряме порушення, це продавати державне майно з порушенням законодавства. Вони відмовляються визнавати пам'яткою. Ми писали їм звернення і від області. І ми писали в Міністерство культури, ми отримували листи, що це 100% пам'ятка. Вони нам кажуть, ми не визнаємо, що це пам'ятка. А вони мають право це визнавати? Вони купили це майно, і воно їм перейшло ще в 2003-2004 році, коли вони були приватним банком. Але зараз вони державні банки, вони мають виконувати законодавство. Не можна закривати очі, вони думають, що якщо вони закриють очі, вони продадуть це майно, і воно перестане бути пам'яткою. Як мені сказала їх юрист, це було смішно і закінчила нашу дискусію, звучала розмова так, ну, російською мовою, скажу. Дівушка, ну, я, ну, як це може бути пам'ятником? Йому вже більше 100 років, це старіо якесь. Ну, в принципі, на цьому наша дискусія в телефонному режимі вже завершилась, бо я не знала, що можна на це відповісти. Ми перейшли в письмове. Зараз вже ми їм вручали постанову про накладання фінансових санкцій, вони відмовляються платити, ми на них будемо подавати суд. Бо так ми можемо, ми не знаємо, що там в пам'ятці. Вони її здають в оренду, отримують якийсь доход, ну, і при цьому ми не знаємо, що з інтер'єрами. Попередній власник, це була фірма «Перспектива-1», коли збанкрутіла, і власність перейшла в привату. Це 2003-2004. Так, да. І попередній власник укладав охоронний договір, дотримувався законодавства, була проведена їм же реставрація цього об'єкту, там були інтер'єри. Зараз ми не можемо ні туди не потрапити, не встановити, що відбувається з пам'яткою. Ну, і таке відношення від державного банку, ну, порушує Конституцію, держава ж перша зобов'язана. Ми не можемо вимагати щось від приватників, якщо навіть державні органи не хочуть дотримуватись законодавства. Ну, а теоретично ця будівля може бути продана? І які, ну, уявімо таку ситуацію, що дійсно продана, якщо я не помиляюсь, там близько 10 мільйонів вони виставили на продажу, щось така там цифра фігурує. Якщо все-таки буде продана, що буде робити наступний власник? Чи має він право розпоряджатися цим майном, і чи не буде визнати? Ну, просто це акт купівлі-продажу, умовно кажучи, простою мовою, фіктивним. Наступний власник може сказати, я не знав, що це пам'ятка, мені не повідомили, це порушили мої права, давайте ми через суд винесемо це взагалі з пам'яток, бо мої права порушені як власника, і я чесно заплатив, я приймав участь в аукціоні, я власник по закону. Але при цьому, ну, зараз відповідальність на нинішньому власнику, який відмовляється дотримуватись до вимог законодавства, і ми не можемо сказати, що буде тоді робити наступний власник, якщо навіть приватний, ну, державний банк до того приходить. Ну, найбільший банк України, фактично. А взагалі, от ми згадали два такі випадки – Полипинського, Крутогірний узвіз. От загалом, якщо говорити про місто, таких випадків десятки, сотні, хоча б порядок цифр. Ну, насправді вони всі різної важкості, так би мовити. Загалом ніхто не хоче дотримуватись законодавства, бо це їм заважає, це їм завдає якісь, ну, невдобства, треба щось дотримуватись, погоджувати, кудись ходити. Багато людей, звичайно, і власників приватних, перед тим, як провести роботи, пишуть, повідомляють, відводять все по закону. Наприклад, будівля по Воскресенській, 13, там, де був відомий як будівля Нацбанку, зараз вона у іншого власника, все по закону, відчужили, уклали новий охоронний договір, все зробили відповідно до законодавства. Багато людей у нас не дотримують, бо вони купили квартиру і вважають, що можуть
можуть робити все, що завгодно. Але порушення законодавства, воно все одно є порушенням законодавства. Мешканці просто, от як по Шевченка 33, де власниця незаконно пофарбувала фасад невідомими матеріалами, ну це таке ж саме порушення, як, наприклад, теж Приватбанку. Немає якихось вагів, де можна зважити. І там порушення законодавства. Так, ну от підсумовуючи цей блок, можемо сказати, в принципі, те, про що ми говорили перед ефіром, чому вам так не подобається і чому воно не є вірним, слово реконструкція, да? Будівель архітектури, будівель, які належать до пам'яток. Да? Тобто реконструкція – це фактично порушення закону. Ну, це заміна конструкції. В законі просто немає визначення реконструкція по відношенню до пам'яток. Наприклад, якщо ви подасте документацію зі словом «реконструкція по пам'ятці» до Міністерства культури, вам відразу дадуть відмову. Для пам'яток реконструкція просто недопустима. Може бути реставрація фасаду, якщо він є предметом охорони, з реконструкцією там, основного об'єму. Бо багато будівель у нас втратили своє розпланування ще у радянські часи, коли були капітальні ремонти, і ці будівлі ще не були пам'ятками. Тому тоді реконструкція можна бути з реставрацією фасаду по Троїцькій 5. Наприклад, там була реставрація фасаду, робився проєкт, окремо погоджувався з реконструкцією. Реконструкція робилась дворового об'єму. Так, давайте тоді не реконструкція, а реставрація. Реставрація. Так, такої будівлі по Крутогорному звізу, тому ж, але не один, а 21, да? Будівля колишньої земської управи, роботи йдуть активно, я там пару місяців сам був присутнім. От, власне, що там відбувається зараз, які роботи проводяться, що планується в майбутньому, коли буде відкрито для загалу ця будівля? Наразі це один з найкращих прикладів поводження приватного власника з пам'яткою архітектури, бо відновлюються не тільки фасади, а й інтер'єри. Зазвичай інтер'єри перебудовуються, бо вони не можуть їх пристосувати до сучасних потреб. А тут дуже співпало, що це буде культурний центр, і там були запрошені навіть прекрасні київські реставратори, ми слідкували за їхньою роботою, там відновлювались і фарбування, тобто не фарбувалась просто наново фарбою, а саме підтримувалось оці нашарування фарби, щоб воно виглядало і під старовину, але при цьому старовинні фарбувальні шари зберігались. Там відкривалась саме перша фарба, і вона консервувалась. Відновлена ліпнина, причому ручним методом, там знімалась скальпелями нашарування оцих всіх фарб. Зараз продовжуються роботи, ну, дуже прекрасний приклад. Ну, а вам плюс-мінус відомо, коли ці роботи можуть бути завершені? Це наступний рік? Ну, це я сподіваюся, наступного року основна частина саме. Там, в принципі, багато приміщень. Я думаю, буде воно йти, ці роботи, потроху ще декілька років, але основна частина, ну, якраз от сходи з атлантами мармурові оці, то вони мають бути вже наступного року готові. От ви у своєму фейсбуці десь близько місяця тому викладали такі фотки з розореного кладовища. Це неподалік, наскільки я знаю, від півострова Ігрин знаходиться. Ну, да? Поповмис. Поповмис, ну там навпроти фактично. Так. Так, да. От чому це стало можливо? Чи ведуться якісь кримінальні провадження? Взагалі, от, чи було відомо про це кладовище вашій установі, іншим установам? Ну, чому так сталося? Ну, я не знаю, це не по моїй частині, бо це кладовище не є на обліку, і тому взагалі, чи є якісь там статті за те, що ти могильщиком таким робиш, чи, ну, у вільний час, то це невідомо. Ні, ну, наруга є над могилами, над тілами померлих. Ну, думаю, що так, але це треба ще, ну, довести, так це району бути повідомлено. Ми там були, оскільки там є об'єкти археології. У нас же, крім архітектури, є такі, на мій погляд, більш незахищені, ніж архітектура. Це об'єкти археології, історії. Бо археологія у нас дуже часто не має навіть наземних ознак і знаходиться на околицях, периферії, і її можуть розкопувати. І про це, ну, не завжди відомо, а це такий значний шар історії міста, це державна форма власності, кургани. Тому ми виїжджали. Тобто там кургани?
Там є кургани і там є древнє поселення Підкова, там ще з часів неоліту, потім там черняхівської культури, ну, багатошарове поселення. Ні, ну я там 15 років тому назад на археологічній практиці був, але це ще розкопано все не було, да? І от мені цікаво, да, що зараз. А кладовище, так, старе там є, ну, там копати, я не знаю навіщо, оскільки це старе сільське кладовище. Там не може бути золота, медалів, якихось таких речей, заради яких в свій час копали центральне кладовище наше міське, там де зараз стадіон знаходиться. Там, ну, складно що знайти на сільському кладовищі. Але ми були там у квітні перший раз і були оце в листопаді, і ми побачили, що три нових свіжих могили викопані. Кісток при цьому немає поруч, навіщо їх копають, невідомо. Це в заростях, кургани наші, слава Богу, не покопані, все на місці, копають тільки старе кладовище. Угу. Так, інше кладовище у Чаплях. От, я знаю, що там плануються якісь роботи проводитися, але вже не такими якимись розхитителями могильників, да, а безпосередньо людьми, які займаються охороною культури. От що там? Ну, це кладовище зараз як не працює, там не хоронять, але там багато захоронень, саме поселення Чаплі, і там є найстарше, ми поїхали туди, оскільки це найстарше, там є поховання на території міста, яке залишилось. Це майора Дедалки, який управляв маєтком Потоцьких, по-моєму. І у нас, ну, можемо уточнити так, да, цю інформацію. Там, чи був, да, маєток. І, ну, захоронення Дедалки ми знайшли, відфіксували, але також там багато захоронень ще, які відносяться до козацького періоду, їх можна знайти, це характерні такі гранітні глиби, які, в принципі, можна зустрітись на других козацьких, на інших козацьких кладовищах по області. І також є захоронення 18-х років, 1918-х, 20-х років. Там є цікаві захоронення цілих сімей з надписами «Були вбиті невідомими вночі там 18-го року». Щось, ну, є показом таких активних військових подій на території. Ну, це визвольні змагання, чи як вони називались. Ці події зараз, ну, не називають, революція, да, так, громадська війна не називають. Рік, да. Так, є поховання також так званої громадянської війни, там зараз, правда, зрізали металеву табличку. Є поховання 30-х років, у нас, в принципі, на території міста важко знайти поховання 30-х, 20-х років. Цікаві там така кам'яна пластика на могилах, не тільки хрести, а й такі різні. І плюс… Ну, я думаю, 20-х, 30-х хрести було, умовно кажучи, не актуально, да? При владі більшовиків вже нові. Ну, там такі кам'яні різні також є. Так, там кам'яні, да? Такі характерні, пнеподібні, як зрізане дерево. Угу. І плюс там є насип, в якому, по спогадам мешканців, були поховані наші воїни Другої світової війни, які при, коли це був штурм Дніпра через переправу. Відступ, тобто. Так, да, відступ, їх туди відносило. І тіла виловлювали з води мешканці і захоронювали у цьому кургані. І так 41-й рік, да, виходить. Да, так утворився цей насип, і там є окремі також поховання воїнів. Да, і, тобто, ви будете це наводити там порядок, лад, ну, я так, збираємось зробити дослідження, переписати ті поховання, що там є, оцифрувати все, прив'язати до мап, зробити таку мапу, бо в Чаплях насправді дуже мало об'єктів, які б могли бути як туристичними, так і історичними. Хоча це селення, поселення має, ну, велику історію, як і наше Дніпро. Угу. Знаходилось як на околиці, тому не так розвинено там. А чи може управління впливати, скажімо, на такі об'єкти культурної спадщини, ну, от схожі на теж кладовище у Чаплях, скажімо, як є поблизу колишньої фортеці Старий Кодак, ми знаємо, там теж є дереволюційне кладовище, але там пасуться кози, там щось таке невідоме відбувається, там було пам'ятник пошкоджено, я сам бачив обмальовано його. От чи може якось на це впливати управління з охорони культурної спадщини? Ну, на Старі Кайдаки ми взагалі не можемо впливати, бо вони не в межах міста, це область.
область має впливати обласний орган охорони. В принципі, при таких випадках треба викликати поліцію, правоохоронні органи, але у нас мешканці, в принципі, люди бояться чомусь викликати поліцію зайвий раз. Ну і поліція не завжди знає, що робити з пам'ятками. Бо по окремим об'єктам, ми знаємо, люди викликали поліцію, бо це був незаконні роботи на пам'ятках, але поліція не бачила складу злочину, оскільки не знали, що це пам'ятка, і не знали, що є відповідні статті, наскільки я розумію, бо вони розвертались і їхали. У зворотній бік. Так, ну а тут будемо проводити, в першу чергу, це треба робота з населенням, бо саме населення там може складувати будівельні матеріали на тому ж кладовищі, де в них поховані бабусі, дідусі, прадідусі, прабабусі, прадідусі. В принципі, так і є, як в Чаплях, там трошки кладовище перетворено на автостоянку, на частині лежать якісь будівельні матеріали, бо вони кажуть, що їм немає де їх зберігати. Вони кажуть, да, ми знаємо, що тут моя бабуся лежить, але ж мені нікуди дівати от машину, наприклад. Ставимо на кладовище. Надія, от знаю, знову ж таки, перед ефіром ми говорили, що будуть якось змінені умови реставрації фасадів історичних будівель. Що там буде змінено, що буде відбуватись? Що буде упорядковано? Ну, реставрація не буде змінюватися, бо норми реставрації не змінюються десятиліттями. На те вона і реставрація, відношення до пам'яток у нас не змінюється. Ну, реально десятиліттями нормативи. А буде прийнято до кінця року умови опорядження фасадів в межах історичних ареалів. Це буде стосуватись не тільки об'єктів культурної спадщини, а й інших будинків, які знаходяться в наших історичних ареалах, а у нас їх зараз три. Це у нас Західний, там де Чечелівка і район проспекту Івана Мазепи. Це у нас є ще Північний, там де верх вулиці Робочої. Ну і наш центральний історичний ареал. По закону це повністю відповідає закону про охорону культурної спадщини, оскільки всі роботи в межах історичних ареалів мають регулюватись. Це буде через паспортизацію фасадів вводитись, ну, так, заборона локального фарбування у невідповідні кольори, щоб не виникали там якісь фасади кольору фуксії, поруч чорний, поруч червоний, бо це відповідає якимсь там своїм кольору фірми, там, логотипом. Надія, на жаль, буквально хвилина-півтори лишається, от, так що в режимі бліц буквально два питання. Чи подобається вам реконструкція колишньої суконної фабрики, яка зараз от відбувається? Реставрація. Реставрація, да. Реставрація от, з реконструкцією. Ну, в принципі, непогано. Там є авторський нагляд, там деякі зміни, які, може, мені не подобаються, як втрата бокових колон при входах на бокових резалітах, але в цілому будівля отримала нову історію і ще протримається багато років. І підсумовуючи нашу розмову, загалом, ваша оцінка, буквально 30 секунд, роботи управління. Нормально ви працювали? Тобто ми підбиваємо підсумки року, всі от цікаві від вас. Ну, ми стараємося, але, на жаль, в добі всього 24 години було більше, ми б встигали більше. Мені не влаштовує, що часу так мало. А роботи так багато. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувались з керівницею управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надією Лиштвою. На все добре.